Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. Війна всередині кожного. Телеканал «Відкритий» запускає новий проєкт. Називається він «Близько до серця». Про це сьогодні говоримо з продюсеркою телеканалу «Відкритий» Валентина Максимович. Вітаю вас, вітаю. Валентина. Також сьогодні в наших гостях психологиня та одна з учасниць проєкту «Близько до серця» Анна Протасова. Анна, вітаю вас. Вітаю. Дуже раді вас знову бачити. Ну що ж, Валентина, почнемо з вас. Розказуйте, будь ласка, звідки взялася ідея такого проєкту? Ну, насправді ідею підказала сама війна. І війна сьогодні йде не тільки на передовій, вона триває всередині кожного з нас. І якщо на передовій ця війна фізична, то всередині кожного з нас ця війна психологічна. І емоції та настрій людей мають таке ж велике значення, як і техніка, і зброя на фронті. І якщо до 24 лютого ми ще всі планували своє майбутнє, да, ми знали, яким буде наше життя, хтось планував купити квартиру, хтось хотів зробити ремонт, а хтось планував, на який курорт він поїде, то після 24 лютого наше життя стало на паузу, ми не можемо його планувати. І, відповідно, багато людей втратили дім, стали переселенцями чи біженцями і не можуть ще оговтатися від цього великого стресу. Ось тому виник цей проєкт «Близько до серця». Це взагалі частина такого великого глобального проєкту, який називається «Лабораторія форматів» від Національної асоціації медіа. І він реалізується в Україні за підтримки медійної програми «Інтерньюз». І ми долучилися. Якщо говорити про мету проєкту? «Близько до серця» – це проєкт психологічний, про психологічну підтримку людям. Це все, він про все, що ми можемо брати близько до серця, все, що крає наше серце. Насправді війна, вона дуже змінила наше життя. Вона розпорошила нас по світу, вона лишила нас дому, позбавила, вона відправила нас на фронт, вона нас скалічила. І, відповідно, це все ми взяли близько до серця. У студії у нас будуть реальні герої з реальними історіями, з невигаданими історіями. Будуть психологи, які консультують, як в тому чи іншому випадку, да, як бути в тому чи іншому випадку і як працювати з тією чи іншою психологічною проблемою. Насправді у нас наразі немає ось цієї культури відвідування психологів. І тому якась людина перегляне цю програму і скаже: «О, так це ж моя історія, це теж мені близько до серця». І він знайде відповіді на свої запитання. Однак я хочу відразу попередити, що це не сеанси психотерапії у прямому ефірі. Тобто це ми розбираємо якісь типові психологічні проблеми, які характерні для мільйонів. Вони відгукуються в мільйонах сердець. Якщо говорити про місію проєкту, чого, скоріше, так хотілося б показати, щоб глядач подивився, наприклад, перший чи п'ятий випуск умовно подивився, і йому стало шкода, в нього з'явилися емоції, або ж він отримав корисну інформацію, як правильно спілкуватися з людьми, які можуть бути більше травмовані, ніж він. Так що говорити про місію, яка вона? Насправді війна, вона стала і викликом, і можливістю. Так ось проєкт «Близько до серця», він більше про можливості і про надію. Тобто ми шукаємо тут відповіді на такі запитання, як відновити себе, як повернути собі себе, як повернути собі свій ресурс, як пережити втрату, як не лякатися гучних звуків сирени, тобто, ну, як взагалі не дати війні перемогти всередині кожного з нас, як казала Анна Протасова, одна із учасниць нашої програми. Я думаю, що кожен знайде відповідь на своє запитання, все, що його хвилює близько до серця. Завдання проєкту, аби
кожна людина зрозуміла, що вона також ці події, ці проблеми, цю війну переживає по-своєму, що кожна людина може відчувати різні емоції, чи яке завдання? Да, людина в цю війну, кожна людина відчуває різні емоції, однак ці емоції мають право на життя. Ось це такий головний меседж. Як, власне, казала більшість наших психологів, дозвольте собі жити далі. Тож, ми також рухаємося далі. Хочеться поговорити більше про теми, як обирали теми. Насправді, як ми визначалися з темами, ми проводили соцопитування на вулицях, в соцмережах. Однак ці теми сама підказує війна. І адже кожен з нас вже психологічно дуже втомився від війни. І серед тем таких може бути і розгубленість, як планувати своє життя далі, страх перед майбутнім, страх перед близькими, які залишилися в окупації, відчуття провини, оплакування втрати. Тобто це такий великий спектр тем. Однак ми вирішили зупинитися на таких глобальних, зокрема, тема переселенців. Да? Мільйони людей змушені були стати вимушеними переселенцями всередині країни. Вони зібрали якусь валізку, а можливо і не зібрали, і поїхали світ за очі шукати іншої долі. І вони тепер перед вибором, як їм соціалізуватися на новому місці. Да? Адже це складно. І там вони втратили не просто свій дім, вони там полишили свої спогади, вони лишили там частину себе. І ось тільки Дніпропетровщина прийняла понад 300 тисяч переселенців. Більш ніж 50 тисяч з них з Луганської області. І цим людям, да, вони знайшли тут відповідну безпеку, однак вони тут мають соціалізуватися і якось жити далі. Адже рейки закінчилися, однак треба їхати далі. Хоч начебто відносно в безпечному місці, однак війна всередині кожного з нас. Да, ще така тема не тільки переселенців, а й біженців. Їх теж мільйони. І вони начебто виїхали у безпечну країну. Їх навколо оточує там красива архітектура європейська. У них безпечне небо над головою. Однак їм безрадісно. Тобто ось цей канал краси і сприйняття радості, він заблокований. Чому, да, так відбувається? Вони стоять перед складним оцим вибором, чи повертатися, чи залишатися. І завдяки цій програмі ось ми шукаємо відповіді на ці запитання. Власне, найголовніше завжди було і є це історія. Як важко було шукати героїв, шукати ті самі історії, які будуть близько до серця. І вам, як авторці цього проєкту, і взагалі? Ну, насправді, шукати історії не досить складно, адже це робота журналіста. Складно було ці історії слухати. Адже кожна історія – це біль, це особиста трагедія, це розпач. І в якісь моменти ти просто їх не міг слухати без сліз. Ти неначе поринав ось у це чуже, скалічене життя. Ти разом з цією людиною оплакував з нею вщент зруйноване його житло. Ти допомагав їй тягнути валізу на евакуаційний потяг. Ти намагався закрити небо від ворожої ракети, знайти ковток свіжого повітря в евакуації і відчував оці тортури у російському полоні. Тобто це так, ну, дуже емоційний, дуже емоційно виснажливий, да, такий проєкт, і він дійсно близько до серця. Кожному з нас. Кожна програма, звичайно, мала психолога, адже без цього ніяк проєкт психологічний. Як підбирали психологів? Насправді психолог – це експерт програми, і на ньому тримається ось така пояснювальна частина програми, і його задача допомогти знайти відповіді, що лежить в основі страху, чи відчуття провини, чи тривоги, взагалі, як жити далі,
да, попри війну. Також... Тобто такі найкорисніші поради, і теорія, і практика, ми, власне, почули від саме психологів, там, починаючи від фрази «дозвольте собі жити далі», закінчуючи фізичними якимись вправами, диханням, тупотіння ніжками. Це дуже все важливо. Тож, пані Анна, ми дуже дякуємо, що ви долучилися до нашого проєкту. Розкажіть, будь ласка, чому погодилися і наскільки цей проєкт був для вас важливий? І чи було вам близько до серця? Звичайно, було, тому що психологи в першу чергу це люди, і ми так само, як усі громадяни України, проживаємо цю війну разом з усіма. І для мене це така важлива частина моєї і професійної, і особистої місії насправді зараз допомагати людям і допомагати їм проживати травму війни, так щоб ми могли відчути те, що називається посттравматичним зростанням. Тому що є таке уявлення, що якщо з вами сталося щось погане в психологічному сенсі, щось травмуюче, то це не завжди залишить слід у вашому житті, ви ніколи не зможете від цього оговтатись, скоріше за все, ви будете мати якісь негативні наслідки. І дуже часто ми випускаємо надзвичайні можливості для нашої реадаптації і інтеграції цього досвіду для того, щоб стати сильнішими, кращими, так, дійсно, іншими, але зростати після цієї травми. І от участь у проєкті «Близько до серця» для мене особисто це було і такий, це був такий внесок у те, щоб ще більше людей могли б відчути ось це посттравматичне зростання. Тож, власне, давайте подивимося наш анонс. Незабаром проєкт виходить. Тож, будь ласка, увага на екран. Війна сьогодні не лише на передовій. Вона всередині кожного з нас. Мільйони втратили дім, а з ним віру в майбутнє. Я бачу людей, як бродячих собак. Я би хотів би їм всім допомогти, але я не розумію, як. Мільйони без вільного повітря в окупації. Мені здається, ввечері помираєш, а на ранок тобі потрібно знову ожити. Ворожі ракети вбивають та калічать. Взрив роздався. І коли повернулася, увиділа і сказала, ножки мої, ножки. У російському полоні насилля і тортури. Могли просто зайти там в кімнату, відсігнути, стати в круг і почати просто бити. Як ми переживаємо цю війну? Зараз ми всі у гострому стресі. Відчуття таке, що все пропало. Якої підтримки прагнемо? Саме велика підтримка того, хто розуміє. Та як жити далі? Не дати війні перемогти всередині кожного з нас. Про це у новому проєкті «Близько до серця». Майданчик, на якому ми говоримо про психологічні проблеми, з якими довелося стикнутися під час війни. На відкритому щосереди о 19:00 та щоп'ятниці о 8:30. Прем'єра 24 серпня. Тож, щойно ви побачили наш анонс психологічного проєкту «Близько до серця». Ну, власне, Валентино, от скажіть, як наче вчора ми ці всіх людей побачили, їхні історії вислухали, яка історія вам максимально близька до серця і було важко її слухати, переживати, відчувати? Насправді всі історії були близько до серця, всі були по-своєму складними і важкими, однак неможливо було слухати без сліз історію Юлії Кучицької з Костянтинівки, що на Донеччині. Вона саме 8 квітня з тисячами мирних українців знаходилася на залізничному вокзалі в Краматорську, однак рок долі в тому, що вона не збиралася евакуюватися. Вони родиною намагалися посадити на потяг хлопця і її доньки. І ось саме в цей момент ворожа ракета вдарила по вокзалу. Юля чудом вижила, однак вона залишилася без кінцівки. Коли я її слухала, я просто була шокована її мужністю, її витримкою. Вона під час такої трагедії, можна сказати, вона ще знайшла в собі сили якось притягувати ноги. Вона координувала рідних, які були в стані афекту. Вона їм казала, як її транспортувати там до лікарні. Як врятувати курчат, що їх треба передати сусідам. Ось. І тому це такий приклад сильної вольової української жінки. Однак вона, попри таку важку травму, ця жінка все одно знайшла
для себе сенс жити далі. Тобто вона хоче стати на обидві ноги, відчути радість життя. Вона зараз знаходиться на реабілітації і вже робить перші кроки на протезі. І тобто це такий приклад і трагічної історії, і одночасно мотивуючої і надихаючої. Однак кожна історія в нашій програмі, вона близько до серця. Так, також додам від себе, як ведуча проєкту, мені, мабуть, найбільше запам'яталася історія, для мене дивовижна, 22-річного Миколи Платонова, який, власне, захищав Маріуполь, потрапив у полон, пережив російські тортури, повернувся і буквально тут трохи побув і пішов воювати далі. І от саме, мені здається, важче було працювати саме з чоловіками, бо вони такі мужні, бо для них показувати емоції – це трохи таке, не знаю, чи трохи соромно, чи от вони все такі загартовані, справжні українські козаки. І от це дуже надихає, така сила духу, така відвага. І взагалі, але ж для чого наш проєкт? Щоб показати, що їм теж потрібна наша підтримка, з ними також потрібно спілкуватися, так, думати, підбирати слова. Їх також треба слухати. Тобто, якщо вони кажуть, що все нормально, я тримаюся, це не означає, що ну може не вислухати. І власне, от саме, ну, на мою думку, одна з головної місії нашого проєкту, так, це показати, як спілкуватися з людьми. Тож, пані Анна, вам слово, як спілкуватися, якщо можна, от коротко, по пунктам, як спілкуватися з людьми, які наразі, можливо, більше травмовані, ніж ми, і більше пережили, когось втратили. По-перше, найголовніше, що потрібно пам'ятати, що з ними може бути непросто іноді спілкуватися в зв'язку з тим досвідом, який вони пережили. І ви маєте бути до цього готові особисто, ви маєте бути готові зустрітися з їх важкими переживаннями, з їхніми історіями. І важливо, щоб ви могли витримати і лишатися з ними поряд. Тому що найважливіше, що ви можете дати такій людині, це чесний, чистий емоційний контакт. Вам не потрібно володіти жодними спеціальними техніками чи знати основи чи глибини психології. Найважливіше, що ви можете зробити, це бути поряд. Лишатися чесними з собою, з ними і давати їм ту підтримку, якої вони зараз хочуть. І чесно казати, що я про тебе переживаю, ти для мене важливий, мені дуже хочеться, щоб ми могли пережити це разом. І це насправді уже величезний внесок, який кожна людина може зробити для того, щоб їх близьким стало легше. Валентино, і також хотілося б вас запитати щодо того, як обирали локацію, де знімати цю програму, адже локація для, да, взагалі візуал тут важлива. Ми вийшли за межі телеканалу «Відкритий», ми зробили це свідомо і обрали таку локацію, можна сказати, аскетичну. Там повний такий мінімалізм. Дякуємо за надану локацію креативному простору «Фабрика Ель». Але ми вважаємо, що нам вдалося досягти мету. Ми хотіли підкреслити емоції, а не приглушити. І ось саме цей мінімалізм і дозволив нам це зробити. Так, ну і наостанок, звичайно ж, коли презентація, коли перший випуск, де, о котрій дивитися? Ну, прем'єра вже близько. Прем'єра проєкту «Близько до серця» на відкритому вже 24 серпня о 19:00. І вмикайте цей проєкт щотижня, щосереди о 19:00 та щоп'ятниці о 8:30. Також дивіться його в YouTube та у Facebook. Ставте вподобайки, коментуйте, аби якомога більше людей змогли переглянути цю програму. І ось так разом, спільними зусиллями, йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, слава. І смерть ворогам. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з продюсеркою телеканалу «Відкритий» Валентиною Максимович та, власне, учасницею цього проєкту та психологиною Анною Протасовою. Ну і, власне, зі мною ведуча телеканалу «Відкритий» Анна Горбунчук. Дякую, що нас дивилися, і не забудьте обов'язково подивитися наш проєкт.